фейсов там 25. Візьміть фейси, то дві фейси no. Візьміть. Вже туди три, три. Не так люба. Цілком, бо то жопа. То смерть ворогам. Тут і радика теж можеш. Да, тут будь рибу шити. Ту ліску теж, треба було дві фейси взяти. Там люба ще й на фейси, а тут ту ліску. Та візьми ще один топор, там ще один на фейси є. Тоді б ще ліску дрізати, дай туди боболо, блядь. Ту ліску легше, блядь. Нема пита. Але ліску і так треба до шостого. А ліску і так треба обрізати. То треба тільки корчі ліскові. Но, бо тому завадять. Де такий має мити? Горі вже. Горі вже? Угу. А то ми ходили, а? Ну, ми ще не їздили, ми пішли. Ні, ні, пішу, пішу. Пішу, ми ходили. Ходили. Де він каже? Артем, ту куди? Ще ниже. Треба, ну, а там можеш далі ще приїздити? Все, все, прямо. Там дурниця, там.